Вітаю глядачів. Сьогодні будемо говорити про роботу старостинських округів Сумщини. Зокрема, які останні зміни у законодавстві, з якими проблемами зустрічаються старости та як намагаються їх вирішувати. І з нами на відеозв'язку Марина Лобова, керівниця регіонального офісу ЮЛІД з Європи у Сумській області. Марино, вітаю, чуєте чи бачите нас? Вітаю, Кристина. Так, все добре. Марина, для початку про сам інститут старостату і які от останні зміни маємо в законодавстві. Про що маємо говорити? І про що важливо говорити? Так, Кристина, ну всі ми знаємо, що цього літа було внесено зміни до законодавства в частині розвитку інституту старост, які набули чинності з 1 серпня. І, власне, відбулись такі основні зміни і щодо формування старостинських округів, і щодо затвердження старост на посаді, зокрема. Якщо ми говоримо про формування старостинських округів, то тут було введено новий критерій щодо мінімальної кількості населення в старостинському окрузі, мова йде про 500 жителів. Крім того, тепер до складу старостинських округів можна включати і міста, але окрім адміністративних центрів, звісно. Раніше такої можливості не було, але в нашій області і проблем таких не було, на щастя. Що стосується затвердження на посаді старост, то відтепер обов'язковим є громадські обговорення такої кандидатури перед затвердженням. Її має підтримати певна кількість жителів старостинського округу, ну, залежно, власне, від того, наскільки цей округ є великим, встановлено різні відсотки щодо того, скільки людей має підтримати таку кандидатуру. Але от такий елемент зв'язку саме з мешканцями, з жителями громади, він все ж таки запроваджений. І це теж є, мабуть, позитивом, оскільки старости безпосередньо працюють з людьми і мають мати такі довірливі відносини. Для цього необхідно все ж таки отримувати їх підтримку. А також за рішенням місцевої ради староста може виконувати певні завдання адміністратора, що стосується надання адміністративних послуг. Ну і зараз він не є в обов'язковому порядку членом виконкому, але рада може прийняти таке рішення і включити старосту все ж таки до складу виконавчого комітету. Ну це такі основні новації, які зараз маємо в сфері інституту старост. Марино, якщо говорити про саме процес укрупнення, то я наскільки я розумію, для Сумської області це актуально – укруплення старостатів. Так, Кристіно, це було актуально не лише для Сумської області, для всіх областей України. І тут був встановлений певний дедлайн до 1 листопада. Всі сільські, селищні, міські ради, власне, мали утворити старостинські округи у відповідності до нових критеріїв по кількості населення. Ми мали ситуацію, що не на всі території взагалі громад були утворені раніше такі округи, десь старости виконували повноваження саме на території певних населених пунктів, і округи взагалі не утворювались. Тому, починаючи з 1 листопада, в ідеалі вся територія територіальних громад має бути покрита старостинськими округами з кількістю населення мешканців не менше 500. Чи можу поставити питання, чи у нас ситуація в ідеалі, тобто у нас округи створені? Ну, не можу сказати, що зараз в ідеалі, але переважна більшість, так, все гаразд. Зрозуміла. Ще одне питання стосовно того, чи, дерніше, наскільки я розумію, не у всіх округах є старости, то можете розказати, як ці округи працюють, власне, яка їх взаємодія саме з громадою, з радою громади? Так, дійсно, не у всіх округах є старости. Перший варіант пов'язаний саме з тим, що вони нещодавно були утворені і, власне, зараз лише буде проводитись процедура громадського обговорення, адже вона зараз є обов'язковою. Ну і так само у нас були випадки, коли певні населені пункти залишались і без округів, і без старост. Як діяти? Ну,
Безумовно, старосту замінити на 100% є неможливим, бо законодавець пов'язує виконання великого обсягу повноважень саме з боку старости. Але от раніше сформувалася, скажімо так, така практика в деяких громадах, коли Рада утворювала структурний підрозділ, який відповідав, наприклад, за розвиток сільських територій. Такий структурний підрозділ, до речі, є в Сумській міській раді. Але в жодному чині, в жодному разі такий структурний підрозділ не може заміняти функції старости, і старостинський округ має мати все ж таки таку посадову особу. Дякую, Марина. Далі би хотіла перейти до частини обговорення саме роботи старост у тих округах, де вони є. І маємо коментар. Олена Сітало, це староста Великочернеченського старостинського округу Сумської міської громади. Пані Олена не так давно на посаді, розказала нам, як працює її округ і з якими проблемами зустрічається, яких вирішує. Прошу її послухати і повернемось до обговорення. Сказати, що складно чи легко, ну, не можна. Тому що, в принципі, багато чого нового, зовсім інша сфера діяльності. Плюс ми ж розуміємо, що сьогодні той момент, коли сільські території тільки приєднали до Сумської міської територіальної громади. І, відповідно, такий трошечки перехідний період, багато ще таких ось якихось неясностей, неточностей. Але, загалом, в принципі, працюється доволі таки комфортно. Приємно, що сумська міська адміністрація йде на контакт, ми звертаємось до ними своїми пропозиціями, так, обговорюємо вже бюджет на наступні роки, перспективи розвитку наших громад. Допомагають вони і в благоустрої, тому що, ви розумієте, сьогодні весь бюджет генерується у міській територіальній громаді і, відповідно, видатки всі йдуть нам звідти. Так? От, наприклад, в цьому році там у нас були вже й дороги прогрейдеровані по населених пунктах. Там, ми намагаємося правильно організувати роботу по вивезенню сміттю, популяризувати роботу по правильному, да, поводженню з побутовими відходами, те, що завжди було проблемою для сільських територій, адже ми ж розуміємо, що село, люди живуть за звичкою, можна винести десь сміття в посадку, і це буде цілком зручно. Обговорюємо проблеми, як вирішити проблему вуличного освітлення, покращити там благоустрій населеного пункту. Якщо ж говорити про складності, то найбільша, мабуть, складність в тому, що на сьогоднішній момент для мене особисто, це в тому, що на старост покладена ще така функція, як здійснення нотаріальних дій. А ми розуміємо, що це все те, що стосується там, що стосується нотаріальних дій, воно має під собою таку, потребує глибокого вивчення. І людина повинна мати от юридичну освіту, а практично всі старости все ж таки цієї освіти не мають. Тому от хотілося б, я думаю, ми ще попрацюємо із відділом організаційно-кадрової роботи над тим, щоб нам організували чи якісь там курси, щоб ми могли покращити от свої знання в цій галузі і надавати людям такі послуги. Тому що як правильно оформити заповіт, там, наприклад, чи іншу якусь довідку людині дати, щоб це не було помилково, людині потім не довелося звертатися в суд. А взагалі, ну, складно на сьогоднішній момент сказати, виграли сільські території чи навпаки програли після цього приєднання. Але сподіваюся, що все-таки все буде на краще. Тому що, зокрема, якщо говорити про свій старостинський округ, то от у нас, наприклад, наразі почали проводити роботу по реконструкції будинку культури, який в дуже занедбаному стані. І це буде вже державний бюджет, підтягуватись державні кошти. Зараз почалася розробка проектно-кошторисної документації, отже, якісь зрушення є. Взагалом, я сподіваюся, що, ну, ось таке приєднання, воно дасть позитивний плюс. Зрозуміло, що не все так швидко, не все так гарно. Багато ще, можливо, буде якихось там підводних каменів. Але я думаю, якщо робити і не чекати, що хтось за вас це зробить, то зміни будуть однозначно в кращу сторону. Отже, Великочернеченський старостинський округ у складі Сумської тергромади, власне, у складі громади, яка організована навколо крупного центру. Марино, у мене звідси до вас питання. Власне, як можете оцінити і роботу Сумської міської ради із старостинськими округами, і, можливо, роботи інших рад, громад, які крупні, створені навколо крупного центру?
Так, Рістіна, мабуть, от організація діяльності старостинських округів саме в громадах, утворених навколо великих міст, навколо міст обласного значення, є таким більшим викликом, оскільки з одного боку вони розташовані біля центру економічного зростання, такого великого, да, міста, а з іншого боку перед ними постає питання дуже значне щодо інтеграції сільського населення в міську територіальну громаду. І особливо, якщо ця територіальна громада є великою, як, наприклад, у нас Шосткінська громада чи Лебединська громада, то питання дійсно, ну, непрості. Але тим не менш, старости працюють. Що стосується Сумської громади, то тут тривалий час відбувались дискусії щодо того, хто ж буде старостою, обговорювалися кандидатури. Але я можу сказати, що на прикладі того старостинського округу, в якому я проживаю, теж на території одного з старостинських округів міської громади, Сицьківський, то вибачаюсь, Піщанські, то у нас є позитивні зрушення, організовано вивіз сміття, відремонтовано доволі гарно дороги, тому от я бачу, що робота ведеться, і власне саме такі території з іншого боку мають ще й певний потенціал. Ну, наприклад, міське населення може дуже активно приїздити так на ці території, і вони можуть розглядатися як така певна зона рекреації. У нас гарні ліси, річка. Я думаю, що у всіх так сільських територіальних громадах, розташованих навколо міст, такий потенціал є, і його треба використовувати. Ще один момент, який прозвучав у коментарі попередньому, про те, що старости тепер відповідають за нотаріальні послуги, наскільки я зрозуміла. Будь ласка, про цей момент, якщо можете, розкажіть. Я так розумію, це ті нові повноваження, які додалися старостам. І чи проходять якісь окремі навчання саме для старост з цього приводу, де вони можуть отримати ті знання, які їм зараз необхідні? Ну, останні зміни вони стосувалися адміністративних послуг, але нотаріальні послуги теж важлива тема. І я тут погоджуюсь зі старостою, яка виступала, і сказала, що це не так просто, бо потребує специфічних знань. Насправді старости не всі нотаріальні дії можуть вчиняти, є певний перелік, і цьому треба приділяти увагу. Ну, наша програма «Юліт з Європою» теж над цим працює, і зараз в рамках такого великого комплексного навчання, яке ми проводили для старост, для 300 старост з усієї України і з нашої області, у таких навчаннях взяли участь 21 староста з 10 територіальних громад. Ми в тому числі і розглядали цю тему надання нотаріальних послуг і вчинення нотаріальних дій і надання адміністративних послуг. Тому ми працюємо і плануємо продовжити в наступному році, в 2022-му, ми теж плануємо продовжити навчання зі старостами по цій тематиці. Марина, перш ніж послухаємо ще один коментар, хочу поставити питання відносно того, от в моєму розумінні, принаймні, зараз перед округами, які от в складі крупних громад, які навколо крупних центрів, то одне із основних завдань перед такими старостатами зараз – це інтеграція до цих крупних центрів. Чи правильно я розумію, власне, що можете сказати з цього приводу? Так, ну це завдання стосується будь-якої громади, а в даному випадку це завдання просто є більш складним, бо все ж таки міське населення і сільське населення, міські і сільські території, вони мають певні такі особливості, відмінності, і велика така глобальна задача стоїть все ж таки згуртувати, щоб це стала одна єдина ціла дійсна громада. Далі хочу говорити про ті проблеми, з якими до вас звертаються старости, коли ви проводите для них навчання, але спочатку коментар, який я обіцяла. Власне, це Інна Дяченко, староста Лутищанського старостинського округу, Чернеччинська сільська громада. Прошу її послухати і повернемось до обговорення. Дійсно, ми боялися об'єднання,
боялися взагалі децентралізації, тому що нас Старостат маленький, але думали, що ми можемо загубитися десь серед інших старостатів. Але боязнь наша була така неоправданою, тому що ми змогли разом із іншими старостинськими округами співпрацювати. Тернесінська територіальна громада рівноцінно тим приділяє увагу старостатам, це і в розподіленні коштів, це і вирішення соціальних питань, і благоустрій, тому що ми об'єдналися, я взагалі дуже задоволена. У нас громада перспективна, спроможня, дружня, так що я дуже рада, що ми об'єдналися і що ми працюємо в такому форматі. Дуже гарно, коли у сільській раді є комунальні підприємства. У нас також є два комунальні підприємства. Це комунальна установа по благоустрою, в якій працюють працівники. І, наприклад, потрібно щось виконати якусь роботу. Я вишукала питання на сільського голову, а потім вже працівники комунальної установи приїжджають, щоб покосити обочини, тому що є трактор, чи то, наприклад, зробити ямковий ремонт доріг, тому що у нас є УЯР, який є трактор, який є, ремонтує дороги. Також у нас є коси, які косять траву, там, якщо потрібно, там, щоб косити біля старостату, чи біля ФАПу, біля закладів культури, то я можу спокійно звернутися із, ну, письмовим зверненням, і нам цю послугу надають. Централізований вивіз сміття. Тому що ми вже закупили свою сортувальну машину, яка потім вже виопреділимо, який буде режим її роботи, і коли вона в якийсь старостат буде приїжджати. І зараз ми працюємо над тим, щоб якомога краще донести до народу, що потрібно вже якось працювати над тим, щоб сортувати сміття. І вже на даний момент ми в своїх старостатах поставили контейнера для ПЕТ-старе. Зараз, знову ж таки, ми вже, у нас є документи на ділянку, на яку ми будемо централізовано вивозити сміття. Тому я думаю, що все-таки наші села будуть кращими і чистішими, і охайнішими. Да і взагалі, тому що у нас така більш лісиста зона, що мешканці менш будуть викидати сміття у лісові зони. Дійсно, є багато проблем, десь не виходить, але працюємо. Марино, як би могли оцінити роботу цієї громади зі своїми старостинськими округами? Ну, Чернечинська громада у нас взагалі є одним з лідерів, і вони завжди першими беруть на себе відповідальність, роблять такі важливі кроки, і дуже гарно, що у них все чудово виходить в результаті. Що стосується проблем, то пані Інна, мабуть, перелічила ті проблеми, які є типовими для всіх старостинських округів. Це питання благоустрою, це питання вивезення сміття, це питання доріг. І от саме з цими моментами до нас звертаються старости і наші посадові особи органів місцевого самоврядування для того, щоб отримати допомогу. Ну, звісно, що якщо говорити про такі перспективи, то говоримо і про розвиток, говоримо про залучення коштів, де можна кошти шукати. Це теж є одним з нагальних питань для того, щоб можна було щось нове побудувати в Старостинському окрузі або щось реконструювати, відновити, бо теж такі моменти є важливими. І приємно, що старости, навіть спілкуючись між собою, обмінюються якимись такими успішними, вже напрацьованими практиками, кейсами. Зокрема, от на цьому тижні у нас відбувся онлайн-візит до Дніпропетровщини, до Покровської селищної громади, де старости цієї громади розповідали, що вони мають план діяльності старости, і, власне, в цьому плані визначаються пріоритетні напрями, на які будуть витрачатися кошти, і все це прописується в бюджеті. Цей кейс зацікавив дуже всіх учасників, і я думаю, що старости з Сумщини теж будуть намагатися запровадити такі плани і в нашій області.
Марина, ви сказали про те, що розповідаєте старостам про можливості, де можна залучити кошти і знайти інвестиції. Про цей момент, будь ласка, це входить взагалі в обов'язки старости? Чи це ініціатива окремих старост шукати кошти, власне, для розвитку саме свого округу? Ну, староста, він загалом відповідальний за розвиток старостинського округу, і звісно, що якщо він проактивний, то зараз в умовах обмеженого фінансування просто необхідно шукати такі додаткові джерела наповнення бюджетів, з яких і фінансуються зараз старостинські округи. Тому цим варто займатися. Це, звісно, прямо у повноваженнях старости не прописано, але ну, ми ж не можемо записати в законодавства кожен крок, що і як має відбуватися. Ми всі розуміємо, що це зараз є все ж таки необхідністю. Ще одне питання. Дещо проанонсую. Це було з нашої розмови з наступним спікером, який прокоментував також ситуацію стосовно роботи з його старостинського округу. Але от у нас була розмова стосовно того, що от сільські голови, які були раніше сільськими головами, вони і дещо противилися процесу децентралізації, і в них були перестороги того, що якщо вони стануть старостами, то у них буде набагато менше повноважень. Про цей момент ще можете сказати, чи стало менше повноважень, наприклад, у тих людей, які були сільськими головами, стали старостами? Так, такі перестороги були. Але я б тут сказала, що варто більше приділити увагу аналізу того набіру, да, можливостей і інструментів, які власне староста має, але ну, не завжди використовує. Під час наших навчань ми теж акцентуємо на цьому увагу і окремо зупиняємось, як можна працювати в постійних комісіях, взаємодіяти з депутатами, депутатськими групами, фракціями, як працювати з виконкомом, якщо староста не входить до складу виконкому, щодо участі у пленарних засіданнях ради. Старости зараз мають право гарантованого виступу. І, власне, всі ці інструменти у разі їх використання, застосування постійного, так, і такого якісного, можна використовувати, досягати гарних результатів. Ну, звісно, якщо сподіватися, що просто вам будуть виділяти кошти на старостинський округ, то це, мабуть, хибна думка, і варто все ж таки лобіювати інтереси, застосовувати всі інструменти. А якщо така є необхідність допомогти комусь старості розповісти детальніше про те, як вони можуть працювати, які механізми вони можуть застосовувати, то, будь ласка, звертайтеся, ми будемо допомагати. Тобто старости, наскільки я розумію, навчання є, але старости можуть приєднуватися чи просто звертатися до вас за консультацією? Про цей момент, будь ласка, розкажіть. Ну, зараз у нас на комплексне навчання старости вже відібрані і на той курс, який відбувся буквально в минулому місяці, завершився, і на наступний курс 2022 року теж відібрано, але в порядку індивідуальних консультацій ми можемо працювати з усіма. Дякую, Марина. А тепер ще один коментар, який я анонсувала. Це Дмитро Сорока, староста Боголюбівського старостинського округу, Тростянецька міська громада. Прошу послухати його. Це була і предвиборча обіцянка голови, і взагалі ну, у нас намагається фінуправління перерозподілу бюджетів, ті, що надходять до доходної частини, перерозподілу враховувати ту кількість податків і зборів, які збираються саме на території старостинського округу. Тобто, коли зрозуміло, скільки на території зібрано, зрозуміло в той пропорції, які кошти ну, старостат, на які кошти може розраховувати на протязі року. Тобто, ну, у нас, в принципі, у громаді намагаються, як кажуть, в центральній садибі робити таким чином. Тоді староста вже включається в роботу, розуміючи, як та сама кількість податків зібрана, то і, ну, скажу таким словом, і хотілки, як кажуть, потім виставляють по розміру цих коштів. Староста, в чому його задача, у староста розуміє його інфраструктуру, яка знаходиться на
території Старостинського округа. Ну, я маю на увазі і будинки культури, там і школи, дитячі садочки, пам'ятники, кладовища. Ну, зрозуміло. Що саме у наступному бюджетному року, на що саме першочергово треба звернути увагу, на що передбачити кошти? Всі голови сільрад раніше, ну, якби було розуміння, що є свій бюджет в сільраді, і нікуди ці гроші не дінуться, ну, типа, і остануться в селі. Звісно, вони переживали за те, що... Але тих можливостей у дуже багатьох сільрад, тих можливостей, які вони отримали зараз, після об'єднання, не було. І тому навіть у нас є дуже занедбані, як кажуть, зараз старостинські округи, ті, що приєдналися в занедбаному стані, то кошти йдуть, як кажуть, ну, з центрального бюджету на цей старостинський округ в тому обсязі, який його потребує. То навіть більше, чим там взагалі зібрано. Як, наприклад, у нас приєдналась Буймирська сільська рада колишня, там була закрита школа. І дітки їздили через за 20 кілометрів у школу, і дуже було незручно. І ця сільська рада ніколи б уже цю школу не відкрила, і закрили ще тоді в район Селибу. Приєдналась до нашої громади, ось уже в цьому році дітки пішли в цю школу. Марина, отже, моє питання стосовно саме формування бюджету і потім розподілення його по всій громаді. Власне, як це відбувається і чи виникають саме у старост, які у вас на навчанні, питання стосовно цього? Так, звісно, питання бюджету, воно завжди є найактуальнішим. Ну, зараз всі старостинські округи фінансуються з бюджету, ну, чи то міського, сільського, селищного, залежно від того, в яку громаду вони входять, через програми. І, відповідно, саме завдання старости так, щоб ті заходи, які необхідно виконати на території, реалізувати на території старостинського округу, були передбачені в бюджеті. І тут, знову ж таки, я говорю про активну роботу із депутатським корпусом, із виконкомом. Треба вносити свої пропозиції, треба не просто про них говорити, варто їх письмово оформлювати. Якщо мова йде про якісь проекти, то ну, в ідеалі мати якісь чіткі розрахунки більш-менш для того, щоб це були якісь зрозуміли для тих посадових осіб, які приймають рішення речі. І ну, це завдання старости. Що стосується відновлення старостинських округів, про які розповідав от пан Дмитро Сорока, то приклад зі школою в Тростенецькій громаді, він насправді є взагалі унікальним. Я не думаю, що ще десь багато ми таких прикладів можемо знайти. Але окрім цього унікального випадку, відновлюються бібліотеки, відновлюються амбулаторії. Це теж та велика робота, яка робиться, і вона має робитися завдяки старості. Якщо староста не буде проактивним, не буде приймати участь у засіданнях постійних комісій, у канкомах, не буде приходити на пленарні засідання, то, власне, навряд чи може бути досягнутий такий ефективний результат. Ну і про ту практику, яку я розповіла з наших колег з Дніпропетровщини, її теж варто застосовувати і приймати власні програми щодо розвитку старостинських округів. Марина, хотіла уточнити один момент. Ви сказали про те, що розвиток старостинського округу залежить від того, зокрема, і наскільки староста співпрацює з виконкомом ради громади. То в мене питання. Якщо, чи правильно я розумію, що відносно законодавства, то старости не обов'язково входять до виконкому, але співпраця з виконкомом – це його прямий обов'язок. Чи правильно я розумію ці нюанси? Так, абсолютно правильно. Було б дуже добре, якщо б сільські, селищні, міські голови розуміли, що старост все ж таки варто включати до складу виконавчих комітетів, але ми знаємо, що такі ситуації будуть не всюди, то староста може використовувати надане йому повноваження щодо участі у засіданнях виконавчого комітету і його право на гарантований виступ. І хоча б таким чином намагатися відстоювати саме інтереси жителів Старостинського округу.
Марина, і на завершення. Наразі яка ваша загальна оцінка тому, як запрацювали старостинські округи на Сумщині? Можливо, над чим ще треба працювати більше, а де в нас вже хороші результати? Ну, я думаю, що все ще попереду, поки що ми на початковому етапі, особливо в тих територіальних громадах, які у нас тільки нещодавно були утворені, по суті, та в такому складі, в якому вони зараз функціонують. Але основним завданням, як на мене, для староста все ж таки залишається налагодження комунікації з мешканцями старостинського округу. Вони мають знайти той зв'язок і ту підтримку від жителів, і, власне, приймаючи і пропонуючи якісь рішення в міській, сільській, селищній раді, вони мають спиратися на те, а що ж хочуть жителі старостинського округу, проводити з ними консультації, опитування. Багато де створені і такі вже, знаєте, в соціальних мережах групи для спілкування. Тобто підтримка мешканців і базування своїх пропозицій саме на їх баченні, ну, це перспектива для того, щоб такі пропозиції були підтримані. Марино, я вам вдячна за цю розмову, що знайшли час вийти з нами на зв'язок. На цьому ми завершимо ефір. Нагадаю глядачам, за матеріалами, вірніше, матеріали цього випуску та матеріали наших новин можете знайти на всіх цифрових платформах Суспільного. Слідкуйте за нами, побачимося. І на все добре!